Німеччина виділить майже півмільйона євро на розмінування Донбасу. Гроші вже до кінця цього року будуть перераховані міжнародною неурядовою організацією, що спеціалізується саме на знешкодженні наземних мін і боєприпасів. Експерти, оцінювачі та ще три команди саперів працюватимуть у Сєвєродонецьку, Краматорську і в районі Маріуполя. Німецький уряд обіцяє продовжити фінансову підтримку з розмінування Донбасу і наступного року. Раніше група «Інформаційний спротив» повідомила, що бойовики використовують режим тиші для прихованого замінування забороненим озброєнням. На максимальному обмеженні ролі Росії у поліцейській місії ОБСЄ на Донбасі наголосив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. За його словами, забезпечити відсутність представників країни-агресора у складі цієї місії можна лише за допомогою тиску партнерів України з ОБСЄ. Натомість, як зазначив Клімкін, на сьогодні в рамках нормандської четвірки немає згоди стосовно формату поліцейської місії на Донбасі. На зустрічі нормандської четвірки в Берліні 19 жовтня домовилися лише, що вона має бути озброєною. А от питання стосовно формату і модальності місії обговорюватимуться у Відні. Там засідає постійна рада ОБСЄ на рівні постійних представників держав-учасниць. Росія далі перекидає військових і озброєння на Донбас. Такі випадки зафіксувала місія ОБСЄ, повідомив на радіоорганізації у Відні посол США Деніел Байєр. За його словами, 17 жовтня спостерігачі помітили автомобіль із військовими номерними знаками. Він перевозив людей у камуфляжі з боку кордону з Росією до підконтрольної сепаратистам зони. Пізніше помітили автобус, що перевозив близько 20 людей у військовій формі у зворотньому напрямку до Росії. Згідно зі звітом місії ОБСЄ, минулого тижня на Донбас прибули 154 людини. Крім того, збільшилася і кількість поїздів з Росії на окуповані території. Українська сторона неодноразово заявляла, вони везуть техніку і боєприпаси. В очікуванні грошей представник Міжнародного валютного фонду Джері Райс підтвердив, що місія МВФ прибуде в Україну на початку листопада, а від результатів її роботи залежатиме надання нового траншу нашій державі. У Києві місія планує провести дискусію стосовно третього перегляду програми співпраці. У Нацбанку раніше заявили, що розраховують до кінця року отримати четвертий транш Міжнародного валютного фонду у розмірі майже 1,5 мільярда доларів. В Україні відзначили річницю вигнання нацистів. Президент Петро Порошенко разом з ветеранами Другої світової війни, учасниками АТО та офіційними особами взяв участь у церемонії вшанування пам'яті полеглих. Глава держави поклав квіти до пам'ятника невідомому солдатові на площі Слави у Києві. Пам'ять воїнів вшанували хвилиною мовчання. Своєю чергою мер Києва Віталій Кличко додав, що саме сьогодні Україна починає по-справжньому усвідомлювати і цінувати незалежність своєї держави. Ті люди, які віддали своє здоров'я, своє життя для того, щоб ми сьогодні жили, ми однозначно повинні з великою шаною відноситись до людей, допомагати їм. Ми завжди намагалися, що війна ніколи не повернеться. Але зараз, на жаль, кожен українець знов такі часи, що найголовніше – мирне небо. Для кожного з нас це головне питання. І ми зробимо все для того, щоб на Україні знов було мирне небо. Майже півмільйона хворих на грип зафіксовано нині в Україні. Найвищий показник захворюваності у Київській області. Про це повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я. Якщо порівнювати з минулим роком, то показник захворюваності перевищений на 20%, кажуть лікарі. Медики прогнозують, що в Україні у цьому сезоні циркулюватиме 3 штами грипу – Каліфорнія, Гонконг і Брисбен. Однак висловлюють сподівання, що штам грипу H1N1, який є надзвичайно агресивним, домінувати не буде. Нагадують лікарі українцям і про вакцинацію. Щеплення радять робити усім, хто у групі ризику.